Банка Вечору. Запрашиваем. Шановні гості, вітаю вас у цій щирій зустрічі для Крістіана Чесіка, díky kterému так вспоминали можливі пренувати гоч на Поможу і в цілій Польщі, але помимо вам таємніці, що в 2014 році Крістіан удержив іще з більшою силою, а więc подякуємо йому великими бравами за ту вспоминалу галу, першу галу і на певну не останню Fight Night в Мальбурку. Власне, дік. Шановні Państwo, я вам niezwykłą przyjemność zaprosić Was na walkę wieczór. Chciałbym zaprosić do niemieckiego narożnika reprezentanta Team Gumowski, a będzie to Paweł Ochnia.
Udział w tej pierwszej malborskiej Galivoxu.